У прямому ефірі новини у студії Андріана Курта та Наталія Булаця. Вітаємо. 17 випадків загорання сухої трави та чагарників зафіксували за минулу добу на Закарпатті. Про це сьогодні розповіла речниця ДСНС в області Наталія Батир. Пожежі виникли у Берегівському, Виноградівському, Мукачівському та Ужгородському районах. Загалом впродовж вихідних, а також святкових днів на території Закарпатської області виникло 30 пожеж в екосистемах краю. Здебільшого це, звісно, горіла суха рослинність на відкритих територіях. Загалом внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав та не травмувався, однак було знищено суху рослинність та сміття на відкритих територіях. Виникали випадки, коли такі незначні, так би мовити, пожежі загрожували житловим будинкам або іншим об'єктам інфраструктури. Закупити газ на весь опалювальний сезон заздалегідь пропонують споживачам до 25 вересня. Про нову послугу розповіла директорка «Закарпатгазбуту» Вікторія Томанець. За її словами, взяти участь в акції «Твоя енергонезалежність» можуть усі, хто не має заборгованості. Для цього необхідно прийти до центру обслуговування клієнтів або зробити заявку самостійно через особистий кабінет на сайті 104.ua. Акція передбачає зменшення витрат на газ в опалювальний сезон до 25%. Ціна за кубометр становить 7 гривень 4 копійки. Там буде розміщена додаткова угода до публічного договору, за яким можна приєднатися. На сайті можна буде оформити заявку помісячну, скільки кубів газу хоче споживач за цією програмою купити з 1 жовтня до 31 березня. От. І, відповідно, заповнивши заявку на сайті, під'єднавшись до цієї акції, споживач зможе собі роздрукувати рахунок саме за цією акцією, тому що цей рахунок сплачується на окремо відкритий рахунок в Державному банку «Укргазбанк». За словами Вікторії Томанець, якщо споживач не використає закуплений газ під час опалювального сезону, гроші за нього зможуть перерахувати на наступні платежі вже за цінами, які будуть діяти у новому періоді. Також цей залишок можна буде використати у випадках, коли ціна палива «Закарпатгазбуту» буде нижчою, ніж ціна акційного газу. Пожежа сталася на вулиці Заньковацької в Ужгороді. Інформацію сьогодні підтвердила речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. За її словами, до рятувальників надійшло повідомлення вчора о 21:50. Горіла будівля, яка не використовується. Для гасіння залучили дві автоцистерни. Травмованих і загиблих немає. За місце виклику негайно було направлено вогнеборців 14-ї державної пожежно-рятувальної частини, які, прибувши на місце, встановили, що пожежа виникла на відкритій території і зайнялося сміття та суха рослинність на відповідній місцевості. За 25 хвилин пожежу було ліквідовано повністю на площі 10 квадратних метрів. І, окрім того, вогнеборці, що ліквідували пожежу, не дали розповсюдитися вогню та пошкодити поруч розташовану за будівлю колишньої банківської установи. Підозрюваного в наїзді на жінку в селі Навицьке на Ужгородщині взяли під варту до обрання міри запобіжного заходу. Інформацію підтвердила речниця прокуратури на Закарпатті Марина Безега. За її словами, чоловіку оголосили підозру за порушення правил дорожнього руху, які спричинили смерть людини. Нагадую, аварія трапилася 24 серпня, у результаті одна жінка загинула. Наразі встановлено, що підозрюваний, керуючи автомобілем Audi, не обрав безпечну швидкість та допустив зіткнення з автомобілем Renault, водійка якого зупинилася перед пішохідним переходом, аби пропустити двох жінок. В результаті зіткнення Renault відкинуло на пішохідний перехід, де в той момент переходила дорогу 75-річна мешканка села Невицьке Ужгородського району. Жінка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці аварії. Обох водіїв освідчили. За висновками лікаря, водій Audi перебував в стані алкогольного сп'яніння. 39-й театральний сезон відкриє 1 вересня Закарпатський театр «Ляльок Бавка». Про це повідомив директор, художній керівник закладу Мирослав Потій. Глядачам покажуть прем'єру вистави «Зоряний малюк», її автор Євген Тищук. Початок об 11:00 і 13:00. Вечірній велозаїзд «Big City Ride» відбувся 25 серпня в Ужгороді. Стартували учасники з площі перед обласним драмтеатром, розповів співорганізатор заходу Валерій Костинський. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті.
Збори учасників почалися о 18:30 біля обласного Муздрамтеатру. Стартувати звідси мали рівно о 19 годині. За словами співорганізатора Валерія Костинського, початок заїзду перенесли на 20 хвилин через дощ. Трошки скоротимо за рахунок цього маршрут. Ми планували маршрут десь на годину, але думаю, ми планували до 8 закінчити. Якщо ми в 7:15-7:20 виїдемо, то до 8 ми вернемось, думаю, сюди або на площу Народну, де розіграємо подарунки. Але їхати хочемо. Перед початком заїзду учасники зробили спільне фото із піднятими велосипедами. А я вже третій раз участвую, дуже класно, атмосфера гарна і спортивний стиль життя. Кожен раз участвую в заїздах. Мені цікаво, разом з усіма, такий колективний дух. Ми вже участвували не одного разу, нам сподобалося, і тому вирішили ще раз проїхатися. Дощ не налякався? Ні, ну ми думали, що він не буде падати, але ну так все стало, ну ми не боїмось дощу. Стартували велосипедисти о 19:20. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. 16-й силовий турнір «Карпатський ведмідь» відбувся 25 серпня в Ужгороді. У змаганнях взяли участь силачі зі Львова, Івано-Франківська, Донецька, Мукачева та Ужгорода, розповів організатор Іван Григоровський. Докладніше далі. Михайло Ходяков з Донецька. До Ужгорода приїхав одразу з чемпіонату світу серед стронгменів вагою до 110 кілограмів. Я вперше приїхав на Закарпаття. На змагання запросив Іван Григоровський. Чув, що це, напевно, один з найдавніших турнірів в Україні. І подумав, чому би не взяти у ньому участь. Я завжди змагаюсь за перемогу. Не знаю, як вийти сьогодні, але налаштований бути першим. Учасники турніру змагалися в естафеті, становій тязі, піднімали колоду вагою 120 кілограмів та бігли з валізами по 1,5 центнери кожна. Всі знають, що «Карпатський медвідь» – він трошки специфічний турнір. Більше тут йде силу передпліччя, силу кістей, щоб отримати всі ці знаряддя, тому що в нас не дозволені допоміжні лямки і так далі. Лише чисто магнезій. Переможцем серед 5 учасників став Володимир Цифра з Великого Березного. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.